Ми деталі на 34-му каналі у студії Лейла Абасова. На Донецькому шосе фура збила пішохода. Аварія сталася близько 1 години дня біля ринку. Очевидці розповідають, жінка переходила дорогу по зебрі. У цей момент на неї наїхала вантажівка. Постраждалу ушпиталили до 6-ї лікарні. Поки що про її стан нічого не відомо. 6,5 мільйонів гривень виділять Криворізькому аеропорту на пристрій для запуску двигунів. Таке рішення прийняли депутати на сесії міської ради. Нове обладнання дозволить привабити великі авіакомпанії. Доставити його мусять до кінця березня. Які ще питання розглядали обранці на засіданні, розкаже Олександра Куленко у наступних випусках деталей. Реформи. Передусім, кандидати в президенти продовжують говорити про зміни у медичній та податковій галузях. Є й такі, хто візьметься за капітальний ремонт житла. Що обіцяли політики сьогодні у нашому дайджесті далі. Митці, герої України, дипломати та вчені. Довірених осіб Петра Порошенка на виборах представили у штабі кандидата. Серед них режисер Ахтем Сейтаблаєв, волонтер, звільнений з полону бойовиків Володимир Жемчугов та заступник голови кримсько-татарського народу Ахтем Чейгоз. Кажуть, підтримують зміни, які розпочав чинний президент. Українська мова, українська культура, українська традиція, українська історія відновлюється в Україні. Я впевнена, що ми в цьому поступі не зупинимось. Я знаю, що Петро Олексійович постійно виступаючи на різних майданчиках і в Організації Об'єднаних Націй, і в Раді Європи, постійно вимагав мого звільнення, звільнення моїх побратимів з полону. Чому? Тому що він своїх не кидає. Ціни на ліки повинна контролювати держава, впевнений Олег Ляшко. Тему вартості медикаментів політик обговорив з громадою Київщини. Пропонує розширити програму «Доступні ліки», а щоб лікарі не виїжджали на заробітки за кордон, вимагає переглянути бюджет та підняти зарплати медпрацівникам. Нам треба не поради Супрун з космоса, нам треба доступні ліки, доступні ціни, обстеження в лікарнях і щоб у Яготині була лікарня, швидка щоб була, щоб швидка на виклик приїжджала, щоб лікарі отримали нормальну зарплату. Нам треба інша політика, більше українців, відновлення державного контролю за цінами, зниження вартості ліків, розширення програми «Доступні ліки», збільшення зарплати. Зарплат лікарям, вчителям, соціальним працівникам, щоб люди працювали і заробляли в Україні. Модернізувати житлово-комунальний фонд країни та впровадити енергоощадні технології. Про такі цілі та пріоритети говорила Юлія Тимошенко під час зустрічі зі спілкою власників житла України. Домовленості закріпили у меморандумі. Це капітальний і поточний ремонт житла людей, це прийняття всіх правильних законів, які і надалі будуть це забезпечувати, а крім того, це повна нормалізація тарифної політики. Ви знаєте, це зниження ціни на газ вдвічі, а як наслідок ціни на тепло, на гарячу воду також вдвічі. Третє місце у світі посіла Україна за обсягами імпорту секонд-хенду. Попереду тільки Пакистан та Малайзія, каже Олександр Вілкул. Все через недолугу податкову політику, підкреслює опозиціонер. Для підтримки галузі розробив програму – це зниження податкового тиску, державні закупівлі винятково у вітчизняних виробників та пільгове кредитування. У нас талантливі роботящі люди. І не всі підприємства ще розрушені. І ми можемо. Сделать это все в нашей стране мы имеем огромный потенциал роста. Просто эта власть умеет только разрушать и воровать. Я поддержу украинскую легкую промышленность. И украинцы будут одеваться в дешевую и качественную новую украинскую одежду. А не вот этот секонд-хенд, в который их одела нынешняя власть. И за первые 2 года минимум 300 тысяч людей, преимущественно, конечно, женщины, получат хорошую, высокооплачиваемую работу. Оксана Марченко, Юлія Барвинська. Деталі. Відремонтувати 300 автошляхів, оновити 126 шкіл, звести 26 житлових будинків – такі плани обласної влади Дніпропетровщини на найближчі 3 роки. Запропонувати свої ідеї може кожен. За ініціативу мешканців голосуватимуть громади-учасники. Загалом до кінця 2021-го чиновники планують втілити понад 1000 соціальних проєктів. До указу президента підготовлена анкета. Ця анкета буде знаходитись
це такий опросний лист, знаходитись у кожного мешканця Дніпропетровщини, який проживає на території, які прогнозно сьогодні зазначені тут, і на яких з'являться будь-які інфраструктурні об'єкти. Безлактозне молоко і хліб без глютену. Цим продуктам надають перевагу прихильники здорового харчування. Мовляв, така їжа покращує самопочуття і не шкодить фігурі. У супермаркетах облаштовують цілі відділи. Кориш чи маркетингова приманка? Розбирались наші журналісти. Організм Ірини Тусюк не засвоює лактозу або молочний цукор. Тому дівчина замінює тваринне молоко рослинним. Бажаю піти кофе по утрам з молочком. Молоко у меня безлактозное, по вкусу вообще ничем не отличается от обычного. А ще на кухні Ірини не знайдеться хліба чи здоби, в яких міститься глютен. Дівчина відмовилась від них, коли дізналася, що білки у злаках можуть пошкоджувати слизову кишківника. Я заметила, що безглютенові вот такі пироженки намного лучше переваривается, намного лучше себя чувствуешь после них, чем, например, если съешь здобную булку. Своим детям тоже иногда покупаю печенье без глютена. Однак людей, чий організм погано реагує на глютен, у світі лише 1%, каже дієтолог Євгенія Крилова. Что делает он в желудке? В желудке он склеивает продукты, и они не перерабатываются, они не усваиваются нашим организмом. Если вы хорошо переносите глютен, но он содержится в выпечке, потому что там есть белая мука, это углеводы. Углеводы у нас ведут к лишнему весу. Поэтому лучше минимализировать продукты, которые содержат глютен. А от тваринне молоко – ймовірна причина здуття живота, діареї та навіть акне у більшості дорослих. Тому що з роками наш організм перестає виробляти фермент, що перетравлює лактозу. Чи можна вам молочний цукор та глютен легко перевірити за допомогою аналізу крові? Якщо все добре, не зважайте на модні назви продуктів. Ми можемо зустрітись в супермаркеті упаковку, наприклад, тикви, яка написана, що вона безглютенова. Розуміється, тиква не содержить глютен, це білок, який содержить злакові. Якщо відсутні протипоказання, достатньо просто не зловживати випічкою та молоком. Олена Кузьменко, Ірина Камінська, Владислав Смілянець. Деталі. І це всі новини у випуску. Наступне о 18:30. Наш сайт 34.ua. Залишайтесь з деталями.